Двоє провалилися під кригу. Розмахують руками, кличуть на допомогу. До них негайно вирушають два судна на повітряних подушках. Усередині – рятувальники та волонтери Червоного Хреста. За врятованих із крижаної води беруться волонтери. Надають психологічну допомогу та зігрівають постраждалих термоковдрами. Потім їх транспортують до лікарні. Спочатку була паніка, ми не зрозуміли, що трапилось. А потім пронизуючий холод і заклякання всього організму. І ми не знали, що робити, і врятують нас чи ні. Тому був страх. Це емоції водолаза, який знав, що його врятують. Адже уся операція – заплановане та чітко скоординоване навчання ДСНС. А для любителів зимового екстриму ситуація може обернутися трагедією. Саме тому треба знати, що робити, якщо провалився під лід, кажуть надзвичайники. Люди стараються в випадку, коли провалилися, вперед обличчям вибиратися на кригу. Але це неправильно. Треба навпаки на кригу лягати спиною і намагатися руками відталкуватися від криги, яка ще ціла, щоб на більш товсту кригу вийти і ногами просто грести. Інформують рятувальники і щодо того, як допомогти людині, яка опинилась у крижаній небезпеці. Їм необхідно використовувати якісь підручні засоби, наприклад, куртки, шарфи, позв'язувати, зімітувати мотузку. І підповзаючи на животі до постраждалого викинути цю мотузку, таку імітовану, і намагатися його таким чином витягувати. Витягти людину з крижаної води – це половина успіху. Та не менш важливо – надати першу допомогу, кажуть волонтери Червоного Хреста. Якщо людина не дихає, ми робимо 5 рятувальних вдихів. Потім, якщо людина не приходить до тями, переходимо до серцево-легеневої реанімації. Якщо людина прийшла до тями, кладемо в стабільне бокове положення та в подальшому транспортуємо до найближчої лікарні. Спробувати допомогти може кожен, наголошують фахівці. Головне – не зашкодити. Якщо людина взагалі не має ніякої кваліфікації щодо надання першої допомоги потопельнику, то коли ви її витягаєте, покладіть в стабільне бокове положення. Все, не треба давити на неї, вода – це рідина, ви її так просто не витягнете. Та у ДСНС закликають, треба бути дуже обережними, адже ті, хто намагаються допомогти постраждалим, нерідко й самі опиняються у небезпеці. Вкрай важливо викликати рятувальників та швидку перед тим, як діяти самостійно. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».